Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азові. Далі про війну на півдні України. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України заявив про початок агресивної інформаційно-психологічної операції Росії проти жителів окупованих територій Херсонської області. Про це повідомили у телеграм-каналі Центру протидії дезінформації. У повідомленні сказано, що інформаційна кампанія спрямована на зниження рівня спротиву місцевого населення російській окупації. Уточнюється, що для цього кілька телеграм-каналів, що здійснюють медійний супровід російського вторгнення, почали поширювати наратив, що нібито Херсон – це вже не Україна. Аргументується це зміною державних прапорів України на російські триколори, зазначили у Центрі протидії дезінформації. Крім того, у центрі повідомили, що 27 квітня російські ресурси почали поширювати тезу про те, що, цитую, на антиросійські мітинги виходить дедалі менше людей. І це пояснюється тим, що нібито українці змирилися з переходом території під контроль Росії і підлаштовуються під нову реальність. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що такі висновки є маніпулятивними, оскільки жителів тимчасово окупованих територій агресивно залякують російські війська, які погрожують фізичними розправами, за участь у мітингах ведуть обстріли мирних демонстрацій в окупованих містах і викрадають учасників проукраїнських мітингів. У Міністерстві оборони України також повідомляли, що в окупованих населених пунктах на півдні України не припиняється агітація місцевого населення за так званий «руський мір», підготовка до псевдореферендумів і розповсюдження інформації, що весь південь України начебто вже охоплений ейфорією зустрічі визволителів. Тим часом по цих же населених пунктах російські військові постійно здійснюють артилерійсько-мінометні обстріли, йдеться у повідомленні Міністерства оборони України від 22 квітня. Видання «Детектор Медіа» раніше повідомило, що Росія поширила на захоплені населені пункти Херсонської області мовлення своїх телеканалів «Перший Кримський» і «Крим-24», через які розповсюджують фейки про війну в Україні. Як зазначається на сайті «Крим-24», команда каналу також запустила окремий так званий інформаційний проєкт «Херсон-24» із новинами захоплених населених пунктів, за допомогою якого поширює дезінформацію і російську пропаганду, зазначили у «Детекторі медіа». Випуски проєкту виходять в ефір кожні 2 години. Генеральний директор ТРК «Крим» Олег Крючков заявив, що його компанія таким чином вирішила, цитую, прийти на допомогу сусідам у Херсоні, що перебувають, за його словами, в інформаційному вакуумі, який треба заповнювати. За його словами, мовлення також вестиметься на супутнику. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що на Херсонщині станом на сьогодні Росія захопила телевізійне мовлення і частково радіомовлення, але для місцевих жителів залишаються доступними інтернет-медіа. Інформаційний простір, якщо говорити про конвенційні медіа, так би мовити, тобто телебачення, частково радіо, він належить окупантам. Вони, як завжди, першою справою, яку роблять, коли приходять в окуповані території, вони налагоджують свою пропаганду. Якийсь час, буквально якісь дні після захоплення Херсонської області, ще було доступне українське телебачення, зараз воно захоплено. Але специфіка нашої країни в тому, що ми, напевно, одна з найкращих чи в переліку найкращих по покриттям інтернету. І слава Богу, інтернет хоч і зникає, але він все ще доступний на Херсонщині. І вагому частину інформаційного простору складають інтернет-медіа, соціальні мережі і спілкування через месенджери. І в цьому сенсі ця лазівка, оцей острівець свободи для Херсонщини, він зберігається. Зараз практично у кожного є смартфон, всі дивляться YouTube, всі пишуть у Фейсбуці, всі дивляться телеграм-канали. І ситуація зараз унікальна тим, що Росія абсолютно програла ось це інтернет-поле, на відміну від попередніх етапів цієї війни, коли вона намагалася вигравати по всіх фронтах. Сергій Данилов зазначив, що у захопленому інформаційному просторі Південного регіону російські ЗМІ просувають наративи про те, що провина за війну лежить нібито на Україні, а Херсонщину там називають звільненим від нацистів регіоном.
От якщо говорити про телебачення, транслюється весь набір російських федеральних так званих каналів центральних. Для Херсонщини окремі новини готує Крим-24, інформаційне агентство, можна так сказати, мультимедійна платформа, от, і запускає в ефір. І є такі місцеві телеканали, як ВТВ, от, які, очевидно, підключаються теж, судячи з останнього появи там Сальдо з великим інтерв'ю, підключаються до роботи на російські наративи на Херсонський регіон. Ну, в першу чергу вона показує, що провина на українцях. Українці вчиняють звірство, повністю перевертають факти. Ну, наприклад, в їх пропаганді Маріуполь – це злочини України, а Буча – це, ну, якщо і не злочини українців, то треба розібратися. І цим однаковим повторенням одного і того самого наративу на всіх можливих майданчиках і в дуже великій кількості. Херсонщина в російському цьому контексті подається як там звільнена територія, на якій звірствували якісь нацисти чи націоналісти, від яких прекрасних херсонців разом з зерном, технікою, людськими життями, гідністю звільняє Російська Федерація. На думку Сергія Данилова, російська пропаганда має на меті переконати жителів окупованого півдня України в тому, що регіон нібито не повернеться під контроль України, і зламати опір, який чинить місцеве населення російським військовим. Уявлення немає, який відсоток повірить, але да, знаходяться, звичайно, люди, ті, які менше користуються інтернетом, не дивляться навіть херсонські сайти, там, наприклад, як Мост чи Кавун Сіті, не читають Фейсбук, не дивляться Ютуб, які менше залежні, скажімо так, які не звикли отримувати інформацію з соціальних мереж або інтернета, вони будуть піддаватися впливу, оскільки люди відчувають повну відрізаність інформаційну. Вони не мають тоді жодного альтернативної інформації. В їх уявленні може складатися враження, що і Київ уже взятий, наприклад. Потім те, що дуже активно просуває Росія на Херсонщині, прокинутість, що вас кинули, у вас немає шансів опиратися. Російська Федерація – потужна сила, яка в будь-якому випадку зламає. Вона прийшла сюди надовго, назавжди. Так само в Криму і в Донецьку. Люди очікували, що Україна повернеться там через півроку, через пару місяців, а насправді от скільки часу пройшло, і з вами буде те саме. От, потім через телеграм-канали, через соціальні мережі пробують просувати, вказувати там і на реальні проблеми, ну, наприклад, провал оборони Херсонщини в перші дні, да? Але переінтерпретовується не як військову поразку перших днів і недбалість або злочин окремих осіб, а як спеціальну здачу Херсонщини центральної влади України. І якщо вас здали, то за вас не будуть воювати. Це все має на меті здолати той неймовірний героїчний опір, який чинять херсонці окупантам. Регіональний представник Інституту масової інформації у Херсонській області Сергій Нікітенко розповів, що російські військові після взяття Херсона під свій контроль у першу чергу захопили ізолятор тимчасового тримання і місцеву телерадіокомпанію. Ну, в принципі, загальновідомо, да, що в перші ж дні війни окупанти були під Херсоном, да, і вже 1 березня взяли Херсон. Після чого в перші ж дні захопили два стратегічні для них об'єкти. Це ізолятор тимчасового тримання, ну, тюрму, да, куди почали збирати патріотів, фактистів, і телебачення.
захопили місцеву телерадіокампанію, ну, колишню обласну, зараз філіал Суспільного, телевежу, передавальний центр. І буквально за два дні вдалося, спочатку вони відімкнули сигнал, і наступний день вже включили частину російських каналів. Але це було не по всій області, це тільки Херсонський передавальний цей пристрій, да, який забезпечує сигналом тільки, ну, не менше навіть половини області. Інша частина області на північний схід, да, вона там був свій передавач у Васильівці, це Каховський район, неподалік Каховки. Його захопили набагато пізніше. Зараз я боюсь вам сказати точне число і місяць навіть. Ну, це наприкінці березня, це було, чи на початку квітня захопили. І тоді вже з цього моменту вся Херсонська область почала отримувати виключно російський телепродукт, скажімо. Ну, я маю на увазі Т2. Сергій Нікітенко зазначив, що російські ЗМІ транслюють на Херсонщині сюжети, які вони знімають, не розуміючи актуальної для регіону тематики. По-перше, вони транслюють російський продукт, той, який вони транслюють своєму, ну, вибачте слово, дебілізованому телеглядачу, да? Тобто свої новини і так далі. Місцевого контенту в них на початку взагалі не було. Тобто вони довгий час не були готові до того, що людям на тимчасово окупованій території Херсонщини теж, ну, вони мають щось показувати. Вони показували смішні сюжети про Херсон, які знімалися в місті Єйськ. Це десь в Росії. Вони показували якісь сюжети про Херсон, які знімалися в Новій Каховці. Ну, тобто, таку дурню, да, яку бачили в місцеві, люди бачили, цього сміялись. Зараз ситуація змінилась. Вони на основі кримських колабораціоністських телеканалів створили такий проект «Херсон-24». І почали виробляти місцевий медіаконтент для Херсонщини, да? Вони його показують, там сюжети якісь, новини і так далі. Але роблять це кримські журналісти не дуже якісно, з багатьма ляпами, тобто, ну, вони не розуміють, вони взагалі мало розуміють, що російські пропагандисти, що кримські, мало розуміють, чим ми тут жили, да, на Херсонщині і в Україні загалом. Да, вони досі думають, що у нас ну, якийсь двополярний світ, да, де є наші і не наші. Ну, їм важко зрозуміти, що нас, ну, херсонців дуже мало хвилює питання червоного прапору, да, там, або Дня Побєди. Да. Звісно, що кожен там згадує в цей день, да, там, своїх там дідусів, бабусь, да, можливо. Але от такого побідобєсія, ну, херсонці вже не розуміють. Натомість пропагандисти російські за два місяці тимчасової окупації не змогли дати нічого херсонцям, окрім сюжету про червоний прапор, який там десь підняли, про 9 травня, яке будуть святкувати, і про ще якусь дурню, яка мало кого взагалі хвилює. Тобто видно, що вони це знімають, не розуміючи нашого контексту. Да? Вони прийшли в країну, в якій люди по безвізу їздять в Європу, да? Вони приїхали в Херсон, з якого на літаках люди літали на вихідні в Стамбул попити кави. Тобто, а показують натомість червоний прапор як якесь величезне досягнення. Ну, тобто, це дуже смішно. Журналіст Іван Антипенко повідомив, що більшість херсонських медіа зараз намагаються працювати дистанційно. Ну, стосовно інформаційного простору, я скажу так, що попередній рік, осінь, і там весна частково цього року, зима, я з колегами разом з представниками Інституту масової інформації займалися моніторингом інформаційного простору. Ми моніторили низку найпопулярніших місцевих видань і телеканалів. От тому в курсі був трішки ситуації. А щодо зараз, то ми бачимо, що багато медіа припиняють роботу, багато працюють дистанційно. Більшість херсонських медіа намагаються працювати дистанційно, якщо вони виїхали, так, і висвітлювати ситуацію в області. От стосовно, ну, по їхніх переглядах і рейтингах бачимо,
бачимо, що зросла увага до Херсона. Звичайно, багатьом цікаво знати, як живуть люди в окупованому місті, що відбувається в області, в громадах. От, і по собі також я відчув, так, коли пишу про це, то більше значно уваги до цієї теми. На час дехто намагається продовжувати працювати там. От Херсон Плюс телеканал, вони знімають менше сюжетів, але знімають, пишуть на свій сайт, в соцмережі пишуть і залишаються в Херсоні. Херсонський телеканал ВТВ Плюс у ранковому ефірі 29 квітня показав інтерв'ю з призначеним російськими військовими, так званим головою Херсонської обласної адміністрації Володимиром Сальдо. Журналіст Іван Антипенко зазначив, що співпраця телеканалу з політиком є тривалою. Зв'язки телеканалу ВТВ Плюс і Володимира Сальдо, який сьогодні співпрацює так з колаборантом, є колаборантом, співпрацює з російськими окупантами. Вони завжди були тісними, і він був частим гостем на цьому телеканалі. Там ми фіксували як монітори, що це там джинса, так, але ну нікого це там особливо не хвилювало. Тобто, за підтримки Сальдо на ВТВ транслювалися фільми. Ми знали, що ВТВ купує ці права на російські фільми і їх показує у себе, так? А сьогодні, ну, це такі як ознаки, да, які ми можемо от зв'язувати, складати певну картинку. Сьогодні телеканал працює в Херсоні, його, наскільки мені відомо, єдиного не заблокували з цифрового мовлення, тобто на приставках Т2 можна його знайти, да, натомість інші українські телеканали, скільки мені відомо, да, на цей час ні. ВТВ працює, представники цього телеканалу спокійно і вільно переміщаються містом Херсоном з камерою, з мікрофоном, зі своїм логотипом. Так, в той час, коли інші журналісти, ну, відверто остерігаються і зрозуміло чому, пересуватися окупованим містом. Журналіст Центру журналістських розслідувань Петро Коберник розповів, що мовлення російських телеканалів на захопленій частині Херсонщини відбувається зі збоями. Загалом ефективність російської інформаційної пропаганди на півдні України журналіст вважає низькою. З приводу сталості трансляції російського контенту на Херсонщині також є великі питання. Так, у ніч з 27 на 28 квітня поблизу захоплених ретрансляторів сталася серія вибухів, причину яких досі офіційно не підтверджено. Одночасно з цим по місту призупинилась трансляція російських каналів. Хоча зараз ті ж Херсон-24 заявляють про відновлення відеосигналу на території тимчасово підконтрольних ними міста та області. Насправді, сказати так це чи ні дуже складно. Адже у більшості населення Херсона немає телевізорів, що підводить нас до питання ефективності російської телевізійної пропаганди, яка, на мою думку, на Херсонщині є вкрай низькою. Чому? Відповідь тут доволі проста. Оскільки для того, щоб споживати ворожий ТВ-продукт, херсонці мають насамперед мати телевізійні приймачі, від яких більшість населення нашого міста відмовилося ще кілька років тому. Херсонці перейшли на споживання новин виключно з інтернет-ресурсів, тож тут росіяни дещо прорахувались. Звісно, так, є й ті, хто продовжує отримувати інформацію з телеефірів, але відсоток цей на Херсонщині є вкрай низьким. Куди більшу загрозу, на мою думку, інформаційній безпеці України, ніж Херсон-24 та Крим-24 в нашій області, становлять місцеві та звичайні для херсонців телеканали, що погоджуються та погодились вже на співпрацю з окупантами. Зараз у нас є інформація про те, що як мінімум один херсонський телеканал поступово переходить на ретрансляцію російських пропагандистських наративів. Тож загалом, незважаючи на величезні ресурси, що вкладають росіяни у інформаційне зомбування херсонців за допомогою телевізійного сигналу, результати цієї ідеологічної обробки місцевого населення є досить скромними. Я б навіть сказав, що за великим рахунком вони, ці результати, відсутні взагалі. Заступниця головного редактора проєкту «Стопфейк» Вікторія Романюк розповіла, що окрема частина фейків російських ЗМІ стосується перебігу бойових дій у Маріуполі. Тема південних територій України привертає увагу не лише українських ЗМІ і міжнародних медіа, а також поширюється російською пропагандою. Одразу хочеться згадати фейк, який ми спростували 3 березня 2022 року. Це історія про те, що в Маріуполі
а Маріуполь вже взяли. Взяли його менш ніж за одну годину, і українська армія виявилась абсолютно недієздатною. Як ми можемо сьогодні побачити, це є абсолютна неправда. Пройшло 2 місяці, і місто Маріуполь продовжує тримати оборону проти, попри масові обстріли з боку російських військ, попри різні негативні історії і проблеми, які відбуваються, і ситуація дійсно важка, але так чи інакше, 3 березня місто не взяли, і воно й досі залишається українським. Тут також хочеться згадати фейки про те, що це ЗСУ творять різні злочини, і російська армія – визволитель. І це фейки про те, що саме ЗСУ нібито мінують будинки в Маріуполі, і те, що ми бачимо ті руйнування, є наслідками дій саме української армії. Також фейки про те, що саме ЗСУ не випускають жителів Маріуполя з міста і намагаються таким чином тримати людей і не дають можливість евакуювати. І окупанти брешуть, що українські військові нібито навмисно не випускають мирних жителів і тримають їх як у концтаборі і начебто використовують їх у якості живого щита. І це також абсолютно неправда, тому що ми бачимо ті процеси, які відбуваються і щодо перемови, і щодо намагання української армії створити ці гуманітарні коридори. За словами Вікторії Романюк, у Херсоні, Маріуполі і Мелітополі російські медіа намагалися поширювати фейк про те, що саме українські військові нібито обстрілюють об'єкти цивільної інфраструктури у цих містах. Увага в цих матеріалах прикута, зокрема, до полку Азов, розповіла журналістка. Також хочеться згадати фейки російської армії про те, що інші лікарні також обстрілюються українською армією, і фейки про те, що насправді цивільні об'єкти і медичні установи бомбардуються саме українцями. І цікаво те, що власне і на територіях Херсону, і в Маріуполі, і в Мелітополі, ну це основна така, якби такий фейк і дезінформація, яка транслюється про те, що це саме українські військові здійснюють ці злочини, а російські військові визволяють від нацистів. І очевидно, найголовнішими такими негативними персонажами є бійці Азов, які представлені в образі нацистів, і для російської пропаганди це таке абсолютне зло, з яким Росія нібито бореться, і чимало фейків і дезінформації, власне, пов'язані з бійцями саме полку Азов. І тут хочеться згадати про те, як російські ЗМІ безпідставно звинуватили Азов у підриві театру Маріуполь. Тоді вони говорили про те, що театр був замінований і що це саме була провокація бійців Азов. Також поширювались фейки про те, що Азов нібито захоплює іноземні суда і утримує екіпажі в заручниках. І ці фейки спростовували відомства і Міністерство закордонних справ Болгарії, і ми неодноразово спростовували цю інформацію, дезінформацію. Вікторія Романюк також розповіла, що популярною темою для дезінформаційних сюжетів російських ЗМІ у Мелітополі є також ситуація з гуманітарною допомогою. Те, що стосується, наприклад, Мелітополя, то тут чимало фейків, які були пов'язані з гуманітарною допомогою. Ми пригадуємо історію, коли власне окупанти вкрали гуманітарну допомогу, яка рухалась від України до мешканців Мелітополя, і цю гуманітарну допомогу було заблоковано і вилучено російськими військами, але в цей час відео і російські ЗМІ активно розповідали про те, що насправді цю гуманітарну допомогу вкрали бійці Азов, і вона є насправді знаходиться на територію Азовсталі. Ці відео були абсолютно постановочними і неправдивими, і таку постановку дуже легко спростовувати і виявляти, тому що кожен кадр фактично є підробкою. І ми бачили, як такі постановки активно робили і поширювали кадирівці, ганяли в себе в соціальних мережах і в тіктоці, і ну фактично така дезінформація не була ефективною, тому що будь-яка постановка, як я сказала, вона дуже легко спростовується через неприродність і неправдивість.
Виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Шаповалов зазначив, що на захоплених територіях Південної України Росія впроваджує інформаційно-психологічні операції у такий спосіб, як раніше на окупованій частині Донбасу. Загалом інформаційно-психологічні операції Російської Федерації на півдні України і на сході, вони повторюють те, що було відпрацьовано раніше в окремих районах Донецької і Луганської областей. Тобто ворог захоплює теле- і радіоефіри і активізує діяльність місцевих проросійських акаунтів у соцмережах, розповсюджуючи російську пропаганду та дезінформацію. Крім цього, навіть фіксуються випадки, коли у полонених активістів відбирають їх профілі в соцмережах та використовують в цих самих цілях. Основна задача інформаційно-психологічних спеціальних операцій – відрізати місцеве населення від інших джерел інформації та загнати його в інформаційну бульбашку вигідних Росії наративів. Головними наративами, звичайно ж, є «ми вас врятуємо», «вам нема заради чого боротися», ну і, звичайно, «Україна капітулювала», «здавайтеся» і «все буде добре». Андрій Шаповалов зазначив, що спротив, який показують жителі Півдня, свідчить про те, що російська пропаганда не діє на погляди населення цього регіону. Використовується абсолютно весь арсенал інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Це і Бердянськ, і Маріуполь, і частково Херсон, Запоріжжя. Тобто всюди, де вони зараз закріпилися, вони намагаються. Але вони не розуміють, що відрізняючись від громадян Росії, громадяни України, вони не такі довірливі в питаннях пропаганди і не такі обдурені цією пропагандою, бо те, що ми бачимо, як люди виходять в Херсоні на мітинги постійно, говорить про те, що картинка про нібито щасливе життя, яка йде сьогодні з телевеж, вона не має абсолютно жодного впливу на людей, які 100% відчувають себе жертвами окупації. Якщо на пенсіонерів вони намагаються впливати через традиційні засоби донесення інформації, це і газети, листівки, телебачення з захоплених телерадіоспоруд, то на молодь вони намагаються впливати через соцмережі, але ми навіть використовуючи величезну кількість ботів, сьогодні українська молодь навчена в більшості випадків цій медійній гігієні, інформаційній гігієні. І те, що ми бачимо на вулицях, воно абсолютно не співпадає з тим, як би ворог хотів це бачити на шпальтах своїх ЗМІ. І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.